Наша дівоча команда вирішила вдосконалити свої форми. У жодної з нас немає проблем із зайвою надмірною вагою, проте є недоліки, які можна і варто усунути. Худі ноги, пласкі сідниці, зона живота після пологів. Наша мета – довести, що спорт – це не лише схуднення, а й можливість позбутися комплексів та невпевненості у собі. Впродовж 2 місяців у спортивному залі «Максимус» з нашими дівчатами займатиметься 5 професійних тренерів. Зокрема, це Василь Полюхович, Альона Акентія, Вікторія Захарова, Сергій Михальчук та Юлія Панасюк. Щотижня у нашому ранковому шоу на Суспільному мовнику Волині новий проект «Прокачайся на максимум, фітоняшки». А мотивація у нас яка? Туристична агенція «Море Турів», що на вулиці Винниченка, дарує тур до Європи лише одній переможниці. Головним журі стануть глядачі телепроекту, які матимуть можливість проголосувати за свою фаворитку на офіційній сторінці у Фейсбук.